На Тернопільщині готуються до Дня довкілля. Тривають традиційні заходи з весняного благоустрою територій. Аби мешканцям краю було зрозуміло, хто за який об'єкт відповідає, в обласній державній адміністрації підготували відповідне розпорядження. Раніше у нас була добра традиція відзначати День довкілля. Я вважаю, що це не є правильно. Ми маємо активно включитися в цей процес не на один день, а на весь відповідний період часу, який дає можливість порядкувати, очистити Тернопільську область від бруду, від сміття, від всього того, що ми самі насмітили в Тернопільській області. Тому ми будемо проводити не тільки один день довкілля, а саме оголошуємо місячник довкілля. І що в рамках цього місячника будуть передбачатися ціла низка заходів, зокрема 26 березня всі без винятку адміністрації Тернопільської області виходять на смуги, лісосмуги, в ліси, засаджувати лісосмуги і засаджувати ліси новими деревцятками. Вся область має долучитися до того, щоб порядкувати територію, порядкувати вулицю, провести відповідний ремонт. Ми, починаючи вже з лютого місяця, працюємо в напрямку спільно з службою автомобільних доріг, в напрямку очищення відповідних доріг в Тернопільській області. Я думаю, що в цьому напрямку ми маємо працювати не тільки спільно з службами, а в цьому питанні ми маємо працювати просто всі, закотивши рукави. Зараз ми чекаємо план територій, за яку відповідають не тільки структурні підрозділи органів державної влади, а й органи місцевого самоврядування, громади, школи, садочки, всі, хто будуть причетні до впорядкування території Тернопільської області.